нашими коллегами. Наша позиция вызвала бурхливую реакцию пана Бойка. Но он продемонстрировал, что кулаки у него есть. Кулаки есть, ума нема. А у нас навпаки. У нас есть и кулаки, и розум. Тільки ми кулаки не пускаємо в хід в парламенті. Ми можемо кулаки пустити, коли на якусь дівчину хулігану в під'їзді нападе. Тоді ми пустимо кулаки. Коли хтось гвалтуватиме українку в під'їзді, от тоді ми пустимо кулаки і надамо по мозам. А коли треба захищати українців, то депутатами нас делегували, щоб ми словом захищали, а не кулаками. Де треба, можемо і кулаками. Я пропоную вам взяти участь у цій виставі. Хай вас пару разів по чарівному обличчю вдарять так, сходу. Я не коментував би дурні питання і дурні ідеї. Якщо хтось розказує, що це постановка, очевидно, вони саме і готували цю постановку. Бойко так робить, тому що влада йому дозволяє. Тому що три роки після Майдану ніхто з оригіналів не відповів, влада з ними домовилась і грабують разом із недобитками банди Януковича, разом грабують країну. Тому влада їм дозволяє це робити. Саме тому наша країна нещасна і розграбована. Тому що нею керують люди, які не люблять Україну, які ненавидять українців, для яких важливо не думка українців, не проблеми українців, а для яких важливо за кордоном, щоб його поплескали по плечу в Кремлі, в Вашингтоні чи в Брюсселі і сказали: «Хороший парень, ділай далі». Для нас, для команди Радикальної партії. Ми з повагою ставимося до всіх міжнародних партнерів. Партнерів, наголошую. Ми з ненавистю ставимося до ворогів. Але ми з любов'ю і підтримкою ставимося до українців, до наших людей. Тому що ніхто за нас захищати не буде. Всі розказують: ой, Трамп прийшов, все пропало, все пропало. Трамп, думали, буде захищати, будемо сидіти, вареники Трамп би нам у рота клав би. Трамп буде захищати тільки себе і свою країну. Так само Путін буде захищати тільки себе і свою країну. Так само ми, українці, повинні захищати себе, ні на кого не сподіваючись. А якщо ми чекаємо, що хтось за нас щось зробить, ніхто ніколи за нас нічого не зробить. Тому що ми нікому не потрібні в цьому світі сильними, незалежними і успішними. І я вам навів приклади, коли Єврокомісія дає дозвіл в обхід України російський газ пропускати. Це що, дружнє рішення? А коли єврокомісар вимагає вивозити ліс-кругляк необроблений, позбавляючи українців роботи, це дружнє рішення? Ні, це рішення не дружнє. Це рішення, яке демонструє, що Україну намагається перетворити на сировинний придаток. Ми не дамо перетворити Україну на сировинний придаток, і ми не дамо в українців забрати роботи. Хай ті недобитки хоч на вуха стануть. Три ключові тези. Економічний рост, нові робочі місця і подолання бідності. Оце план Радикальної партії, за яким ми готові страждати. Дякую. Дякую, не дождетесь. Услышали лидера радикальной фракции Олега Ляшка, и сейчас возвращаемся к согласительному совету.